Гендерна квота передбачає обов'язкову присутність у складі місцевої ради, себто обласної, міської, селищної чи сільської, не менше 30% представників однієї статі. Для України, кажуть експерти, це означає наповнення місцевих депутатських корпусів жінками, адже дотепер абсолютна більшість представницьких органів складалася з чоловіків. З одного боку, якщо мова про ментальні особливості українського суспільства, це матиме позитивний вплив, вважають фахівці. Жінок в нашому суспільстві більше, так, ми знаємо, ніж чоловіків, по-перше. А по-друге, так, з життєвого досвіду можу сказати, що переважна більша кількість чоловіків – підкаблучники, які стають такими тому, що часто вважають те, що нехай жінки роблять і відповідають за цю роботу, значить, та ми десь там відсидимося і все. Жінки, вони більш скрупульозні в прийнятті певних питань. Навіть така більш жартівлива думка висловлюється, що більш мирно в нас будуть проходити засідання Верховної Ради. Але щодо мене, якщо людина насправді є кваліфікованою, будь-то чоловік, будь-то жінка, вона має на рівних правах, має можливість потрапити у місцеву раду, так, бути кандидатом. І це не залежить безпосередньо від тої квоти, яка закріплена у нас в нормативно-правовому акті. Водночас запровадження так званої гендерної квоти експерти критикують. На їхню думку, забезпечення цієї законодавчої норми швидше за все призведе до штучного врегулювання питання. Ті політичні партії, які в основному все-таки складаються з чоловіків, будуть буквально шукати тих жінок, просити так, що йдіть, давайте, тому що нам потрібно, щоб ви десь там були і так далі. Багато з них не буде хотіти. Ну, подивимося, як вони будуть працювати, звичайно. Ми абсолютно нічого не маємо проти і мудрості жінок, і далекоглядності, і так далі. От, тобто про роботу, мабуть, в майбутньому, тут ми будемо мати певний позитив. А от щодо цієї штучності висування і обрання цих 30% жінок, то мені здається, що трошки зарано нам от так робити, значить, такі штучні речі, тим більше у таких серйозних справах, як управління державою. Може й призвести до некваліфікованої роботи, оскільки якщо людина мала до цього бажання, так, і мала відповідний досвід, відповідні можливості, відповідні знання, вона і була присутня в цій політичній партії і реалізовувала себе як депутат. Сподіваюся, що це буде під відповідальність кожної політичної партії реалізовуватись отака гендерна політика. За словами фахівців, квоту на представництво однієї статі в радах законодавці запроваджують, аби підтягнути Україну за показником гендерної рівності. Наразі наша держава посідає серед інших 57-е місце. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.